І більше про оперативну ситуацію на фронті поговоримо з Сергієм Черватовим, полковником, військовим експертом. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Слава українським героям! Пане Сергію, російські військові, які зараз намагаються наступати на Донеччині, от навряд чи зможуть захопити такі великі міста, як Краматорськ і Слов'янськ. Так вважає аналітик Американського інституту вивчення війни Джордж Шварос. А от як ви бачите взагалі ситуацію, і чи як ви думаєте, чи не видався ворог зараз? Ну, безперечно, що ворог, зазнаючи системних втрат, якщо ви бачили зранку чергове донесення Генерального штабу, це вже майже 40 тисяч живої сили противника, декілька тисяч танків і бойових машин. Звичайно, це виснажує ворога, звичайно, це збиває його темп, звичайно, це змушує його змінювати свої плани. Ну, власне, якщо сил утримувати позиції росіян все менше і менше, то як виконати от той наказ Путіна про захоплення Харкова, наприклад? Які от взагалі зараз позиції ворога? Ну, він намагається ще продовжувати штурм. Пане Сергію, чи чуєте ви нас? Преривається зв'язок, на жаль. Ви зараз чуєте нас? Так. Я вас чую, ви мене чуєте, так? Так, чути, повторіть, будь ласка, тому що прервався зв'язок. Так, я кажу так, ворог, звичайно, безперечно, намагається продовжувати штурмові наступальні дії на деяких напрямках. Він використовує всі види вогневого враження, системи залпового вогню, ствольну артилерію, танки, подекуди авіацію, коли має змогу застосовувати. Але беззаперечно це все наштовхується на дві потужні речі. Неймовірний героїзм і самовідданість наших військовослужбовців, а також їхню навченість і досвід, що не дозволяє їм досить успішно це робити. А щодо резерву, тому що наші війська дуже вдало зараз б'ють і по складам. От, власне, підганяють вони ще танки, якусь зброю важку? Є в них можливість? Якщо я враховуючи те, що вони вже ви вже бачили повідомлення ЗМІ, використовують її застарілу техніку, враховуючи вояжі їхніх керівників по різним країнам так званого СНД і далі там в тоталітарних різних режимах, і вони намагаються там шукати якісь запаси техніки, а також навіть от сьогодні було повідомлення, що група «Вагнер» набирає особовий склад уже в Киргизстані. Тобто навіть задурманені і бідні люди в Російській Федерації, видно, не дуже хочуть підписувати контракти як з самою російською армією, так і з її проксі-системами типу групи «Вагнер». А як ви думаєте, після візиту Путіна в Тегеран, чи буде поставка зброї з цієї країни, чи ускладнюватиме це наші наступальні дії? Ну, ця поставка, наскільки декілька вчора інформагентств дали можливість, що вона нібито і почалася. Проте, ви бачите, оце пошук оцього постійного такого, як казали нацисти, вундерваффе, да, чудозброї. Він, напевно, вже швидше показує якийсь як акт відчаю, аніж, ну і можливо, як елемент якогось психологічного впливу на нас, щоб залякати нас чудо-безпілотниками з Ірану. Але тут враховувати треба декілька факторів, що іранські, що таке іранські безпілотники? Це іранські інженери, знайшовши, збивши декілька безпілотників ізраїльських Гермес та американських Предейта, намагалися зробити свій, зрозуміло, що вони взяли якусь там саму форму цього безпілотника, саму модель, скажімо, планер, зробили якесь вітчизняне начиння для цього радіоелектронне, але в них немає супутникової своєї власної системи, щоб його направляти, в них немає хорошої електроніки самодостатньої, вони 40 років під санкціями. З 2010 року вони також під санкціями, які не дозволяють абсолютно подвійного застосування технології. Тому це є, знаєте, як є, якщо ви можете купити, ви купите собі кросовки Adidas, так? А не Abibas на базарі. От їхні безпілотники – це оцей Abibas, так званий, а не Adidas фірменем. Пане Сергію, після того, як лінія фронту вирівнялася на Сході,
Окупанти не можуть і кроку зробити вперед. Наші збройні сили доволі добре відбивають всі атаки. Як ви думаєте, чи буде змінена тактика найближчим часом? Ну, вони можуть спробувати змінити тактику, проте перші бої в цій війні показали, що Збройні сили України, вони здивували неприємно противника тим, що якраз 8 років, починаючи з 14 року, більшість наших бойових підрозділів пройшли великий вишкіл, а також вдалося в знаки те, що ми постійно навчалися поряд з військовослужбовцями з країн НАТО, з передовими країнами. І у нас було декілька потужних іноземних місій, типу британської «Орбітал» або канадійської «Юніфайр», або і американських, деяких ще інших. І ми реально показали зміну тактики. То росіяни, як правило, вони діють за тим червоним радянським статутом, який змушував їх нести неймовірні втрати і не показувати аж особливої великої доблесті, окрім як в їхніх засобах масової інформації. Це от у них найкраще виходить, це показувати того, чого немає. І я не думаю, що вони суттєво зможуть з цим наявним особовим складом, який у них є. Ви тільки подивіться на обличчя їхніх генералів, так? На цього Дворнікова, якого, мені здається, що системна якась проблема з алкоголем, наскільки пишуть засоби масової інформації. На цього Веселуна Герасимова. Мені здається, якщо фото Герасимова клеїти на холодильник, то ти вночі ніколи не підеш туди на ночний дежур, тому що коли ти на дієті. Це найдієвіший засіб. Наскільки вони, скажімо, ці обличчя самі по собі, вони показують інтелектуальність і здатність застосовувати найновіші принципи ведення війни. Ну, це, звичайно, трошки жарт, але, знаєте, в кожному жарті є доля жарту. Колись Чезаре Ламброзо, італійський дослідник, він писав, що обличчя дуже багато показує, коли він досліджував злочинців. Ну, от ви кажете про І подивіться на наших генералів. Коли відкриваєш зранку Фейсбук і бачиш обличчя Залужного, який знову когось обнімає, з офіцерів чи людей, які волонтери до нього прийшли. А сонце як стало, тобі хочеться жити далі. І там чи команди сухопутних військ сирських, які приїжджають на передову, обнімається з бійцями, жартує. І уявіть собі це в російській армії, коли вони з пластмасовими обличчями навіть до поранених заходять і спілкуються. Тому це теж немаловажно. Я з вами повністю згоден. От ви кажете про велику кількість загиблих росіян і про те, що вони йдуть вперед, не жалкуючи власних людей. Як ви вважаєте, чи відповідають оті тимчасові успіхи на фронті росіян тим втратам, які вони отримують кожного дня? Ну, тут навіть не моя думка, а більшість аналітиків, і той, що ви наводили сьогодні інститут вивчення війни, і великі там військові школи британські, Сполучених Штатів Америки. Останні навіть я бачив німецькі, вони раніше не дуже часто висловлювалися, але вчора, позавчора вони висловлювалися. Вони абсолютно погоджуються, що це неспівмірні витрати, коли, напевно, що якісь політичні амбіції змушують рухати війська вперед. І ви розумієте, знаєте, як побачити Париж і померти, а тут у них, напевно, яка мрія побачити Лисичанськ і померти, чи Сєвєродонецьк і померти. Тому що, ну, це, напевно, не найбільші, вони хороші українські міста, але це, напевно, не настільки знакові міста, які вони подають в своїх засобах масової інформації, як понад досягнення, які. І навпаки, українська армія максимально в цих герої наші українські, вони максимально вимотали, ведучи нерівну, іноді застосуванням певних асиметричних засобів війну, і виснажуючи противника, коли зараз він суттєво вже втратив свою енергію, запал, можливість просовуватися по нашій території. Пане Сергію, я вам дуже вдячний, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора і, головне, спокійного вечора. До побачення. Дякую. Дякую за те, що ви робите. Дякую вам. Ми зараз спілкувалися з Сергієм Черватовим, полковником, військовим експертом.